Будинок Надії Овчарової розташований поблизу лісу. Жінка розповіда, проживає у цій місцевості понад 60 років. Слава Богу, за весь цей час. Ну так склалося, що таких пожеж, про яких ми чули, про яких ми бачимо по телевізору, слава Богу, у нас немає. Навіть якщо десь щось трошечки і якась там, кажуть, підстілка загорається, наші працівники лісгоспу швиденько це все локалізують. Лісові масиви на екрані. Нині на Сумщині задіяно 29 камер нагляду за лісовими масивами. Інженер охорони Сумського лісгоспу Владислав Голуб розповідає, у лісах лише Сумського держлісгоспу облаштовано близько 700 кілометрів мінералізованих смуг. Вони перешкоджають подальшому поширенню низової пожежі. Для чергування по пожежній безпеці задіяно 88 працівників лісової охорони, а в разі виявлення лісової пожежі, то до її гасіння можуть в цілому по лісгоспу приступити 135 членів пожежних команд. Від початку року на Сумщині зафіксовано 6 лісових пожеж. Всі вони через обстріли російськими військовими. Таку статистику мають у Сумському обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Бійці пожежної бригади Сергій Лавриненко та Олександр Усов кажуть, попередити пожежу важко, втім завдяки оперативному реагуванню на займання можна зменшити площі загорання. Як можна швидше збираємося і їдемо, зразу ж гасимо. На сьогодні на Сумщині встановлений найвищий, 5-й рівень пожежної небезпеки. За інформацією провідного фахівця сектору зв'язків зі ЗМІ управління ДСНС в області, поки обмеження встановлені до 27 серпня. Значно зростає загроза виникнення пожеж в природних екосистемах, які вкрай важко виявити у початковій стадії, а тому дуже швидко вони можуть перетворитись у масштабні. Нагадуємо, що відповідно до розпорядження керівника Сумської обласної військової адміністрації забороняється відвідування населенням лісів, в'їзд до них транспортних засобів, окрім транзитних шляхів, на період дії правового режиму воєнного стану. Катерина Іваненко, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.